Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, 8 листопада 2023 року, була опублікована інформація про те, що Європейська комісія рекомендує Раді ЄС розпочати процес перемовин про вступ України та Молдови до Євросоюзу. Рамки переговорів мають ухвалити у березні 2024 року. Про це на прес-конференції у Брюсселі зазначила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, передає кореспондентка Суспільного. Україна продовжує поставати з величезними труднощами і трагедією, спровокованими агресивною війною Росії. І все ж українці глибоко реформують країну, навіть коли вони ведуть війну, яка має для них екзистенціальне значення, сказала Урсула. За словами президентки Європейської комісії, Україна завершила понад 90% необхідних кроків, наданих Європейським Союзом минулого року. І це достатньо, знову ж таки, оптимістична оцінка. Основний прогрес був досягнутий у сфері конституційного правосуддя, реформі відбору Вищої ради правосуддя, антикорупційній програмі, боротьбі з відмиванням грошей, важливих заходах щодо стримування олігархів у суспільному житті. Також новий закон про медіа та прогрес щодо національних меншин, зазначає Урсула. Вона додала, що решта реформ проводяться і Єврокомісія схвалює ці зусилля. Ми рекомендували сьогодні Раді відкрити сесію переговорів про вступ. Ми також рекомендуємо Раді ухвалити рамки переговорів після того, як Україна здійснить поточні реформи, про що ми повідомимо у березні 2024 року. Урсула фон дер Ляйн пояснила, що Європейська комісія дає Раді ЄС рекомендацію розпочати переговори про вступ, а потім Рада має ухвалити відповідне політичне рішення. У грудні відбудеться засідання Євроради. Там це буде на столі. Якщо Рада прийме політичне рішення сказати так, ми ухвалюємо рекомендацію комісії і відкриваємо переговори про вступ. Робота може розпочатись негайно. Тобто, як ми також говорили попередньо, це рішення у грудні має ще затвердити Європейська Рада. І тоді фактично вже буде відкриття ось цього люфту переговорів про вступ. Президентка Єврокомісії додала, що тривалість переговорів про членство України в ЄС залежить від швидкості реформ. Ну, тут вона, звичайно, нічого нового також не сказала. У нас є кілька реформ в Україні, але вони все ще, якщо можна так сказати, в процесі реалізації, на шляху до цього. Вони мають завершити цю роботу. Це чітко зазначено в нашій рекомендації і до березня ми відзвітуємо про прогрес. Але ми можемо розпочати роботу негайно, коли Європейська Рада дасть зелене світло у своєму рішенні в грудні, зазначила фон дер Ляйн. Також було наголошено, що злочини росіян в Україні підштовхнули ЄС до активізації процесу розширення. І Західні Балкани, і Грузія, і Молдова, і Україна дуже чітко обрали, що вони хочуть приєднатися до Європейського Союзу. Це дуже важливий момент, тому що ці країни є нашою європейською родиною. Ми хочемо, щоб вони були в Євросоюзі. Тут є над чим працювати. Але ми дуже чітко розуміємо, яка наша мета, і маємо використати цей імпульс зараз, щоб завершити роботу, підсумовує президентка Єврокомісії. Загалом в Україні достатньо позитивно відреагували на цю подію. Далі, Єврокомісія також рекомендувала країнам Європейського Союзу відкрити переговори про вступ із Молдовою. Комісія рекомендує, щоб Рада почала переговори про вступ з Молдовою. Є заходи, які залишились і які мають бути завершені. І на цій основі Рада зможе фіналізувати перемовну рамку, а комісія доповість про прогрес у березні.
Крім того, Єврокомісія також підтримала надання Грузії статусу кандидата на членство, але з умовами проведення реформ для переходу до наступного кроку. Президентка Єврокомісії зазначила, що Боснія і Герцеговина почала здійснювати реформи, але необхідні подальші зусилля для встановлення верховенства права та збереження конституційного ладу в країні. Ми будемо рекомендувати початок переговорів про вступ після досягнення необхідного ступеня відповідності критеріям членства, сказала Урсула фон дер Ляйн. Ось така загалом приємна новина в контексті того, що Єврокомісія рекомендує Раді ЄС розпочати процес перемовин про вступ України до Європейського Союзу, але ми знову ж таки будемо очікувати рішення Ради ЄС в грудні і ту рамку переговорів, яка має бути ухвалена в березні 2024 року. Тобто до цього періоду часу ми маємо завершити ті реформи, які ще в процесі, знову ж таки, реалізації. Це в контексті тих критеріїв, які нам надавались, так, коли ми отримували статус кандидата. У попередніх відеоматеріалах ми сказали, що Єврокомісія вважає виконаними 4 критерії, а над 3 критеріями нам потрібно знову ж таки продовжувати роботу. Так, це у боротьбі з корупцією, це щодо олігархії і щодо національних меншин. Тому ось така, знову ж таки, інформація, і будемо далі слідкувати за цим важливим, знову ж таки, процесом для нашої української держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні, хай щастить вам!